Ситуація в області є неепідемічною. Пороги не перевищуються на жодній з адміністративних територій, хоч уже впродовж 4 тижнів поспіль відмічається зростання захворюваності, і за підсумками останнього тижня захворюваність зросла на 40% порівняно з попереднім тижнем. Разом з тим, як я вже сказала, на жодній адміністративній території перевищення епідемічного порогу не відмічається. Загалом по області захворюваність є нижчою за епідемічний поріг на 53%. Грип не реєструється, хоч лабораторні дослідження систематично проводяться. Лабораторного підтвердження циркуляції грипу на сьогодні не підтверджено. Стосовно інфекційної захворюваності загалом. На сьогодні в Чернівецькій області практично всі показники інфекційних захворювань реєструються в рівнях, які є нижчими, ніж загалом по Україні. Проти грипу? Вакцина пропонується аптеками. Наскільки я знаю, практикують працювати на замовлення. Тобто можна замовити вакцину і її отримати. В окремих, зрозумілих міркувань я не буду називати мережі, назви аптек, де вони є, але то не є проблема, в області вакцину придбати можна. І ціна не перевищує 120-100 гривень. Знаючи ціни на препарати, які зазвичай призначаються для лікування грипу, зрозуміло, що краще все-таки витратити цю, можливо, і немалу суму, але залишитися здоровим.